Гомер і передфілософія Північного Причорномор'я. Філософія, як уже говорилося, не з'являється на порожньому місці. Її становлення передують тривалі культурні процеси, з'являються твори, де спостерігається намагання осмислювати світ не лише з міфологічних, але і раціоналістичних позицій. Ці твори часто іменуються передфілософськими. До таких варто віднести і славнозвісні поеми Гомера «Іліада» та «Одіссея». У «Іліаді» зустрічаємо згадки про Північне Причорномор'я. Як би це не фантастично звучало, але не виключено, що автор зазначеного епічного твору походив з нинішніх південноукраїнських земель. Принаймні, деякі опосередковані дані дають підстави так твердити. Ще в стародавній Греції велися дискусії про місце народження цього поета. За честь вважатися його батьківщиною змагалися Хіос, Смірна, Саламін, Колофон, Родос, Аргос, Афіни тощо. Деякі моменти дають підстави пов'язувати Гомера та його епічні твори, передусім Іліаду, з територією Північного Причорномор'я. Головним героєм Іліади є Ахіл, культ якого мав поширення саме на цих землях. У гімні лесбоського поета Алкея, кінець 7-го, початок 6-го століття до нашої ери, він іменується владикою скіфської землі. Святилище на честь цього героя знаходилося на острові Левка, нині острів Зміїний, що належить Україні. У стародавніх греків існував міф про виникнення цього острова. Там розповідалося, що на прохання Фетіди Зевс звелів Посейдону підняти з дна морського чистий, нічим не заплямований острів спеціально для того, щоб поселити на ньому Ахіла з дружиною Єленою. Він є єдиним володарем острова, і ніхто зі смертних не мав права поселятися на ньому. Культ Ахіла існував на Тендрівській косі, поблизу Ольвії. На честь божественного героя тут відбувалися свята, спортивні, кінні змагання. Знаходився в цьому місті також Ахілів храм та вівтар. Писемні джерела свідчать, що ім'я Ахіла було нерозривно пов'язане з Ольвією та її околицею. В останній період історії Ольвії Ахіл став верховним божеством цього полісу. За стан святилища Ахіла загальне шанування та проведення свят відповідала колегія ольвійських архонтів. Ахіл сприймався ольвополітами як покровитель їхнього міста і захисник кордонів. Вони іменували його Понтархом, тобто володарем Понту, і навіть вічним отцем. У другому столітті нашої ери Ахілу приписувалося багато функцій. Він міг би замінити усі інші божества, якби тут не були такими сильними політеїстичні тенденції. Культ Ахіла пережив навіть Ольвію. Ще в 5-6 століттях йому продовжували робити жертвоприношення на острові Левка. А візантійський історик другої половини 9 століття нашої ери Лев Діякон, посилаючись на античні джерела, вважав, що Ахіл був скіфом, походив з містечка Мірмікон, яке знаходилося на півночі від сучасної Керчі. Вигнаний скіфами за свій жорстокий і нестримний нором, він оселився в Фесалії. Доказом скіфського походження Ахіла, бажав Лев Діякон, є покрій його накидки, скріплений застіпкою. Звичка битися пішим, біляве волосся, світло-сині очі, дратівливість і дикість. До речі, саме такий образ Ахіла створив Бред Піт у відомому голівудському кінофільмі «Троя». Другий, не менш важливий момент, який дає можливість пов'язувати Гомера з Північним Причорномор'ям, це надзвичайна популярність поета в цьому регіоні. Навіть коли слава Гомера в материнській Греції зменшилася, тут, зокрема в Ольвії, вона лишалася незвично високою. Про це свідчить Діон Хризостом у своїй Борисфеніцькій промові. Він, розповідаючи про своє спілкування з ольвополітом Калістратом, пише: «Знаючи, що Калістрат – шанувальник Гомера, я відразу заговорив про нього. Майже всі борисфеніти наполегливо читають цього поета, напевно тому, що вони і тепер ще войовничі, а може через любов до Ахіла. Вони надзвичайно шанують його, і окрім Гомера ні про кого іншого не хочуть і слухати». Хоча вони грецькою говорять не зовсім уже чисто, завдяки тому, що живуть серед варварів, але все-таки Іліаду майже всі знають на пам'ять. Я, жартуючи, сказав Калістрату: «Як ти думаєш, Калістрат, який поет кращий, Гомер чи Феокліт?»
Та я не знаю іншого поета, з посмішкою відповів Калістрат. Та й, напевно, і ніхто з присутніх. Ми не визнаємо нікого іншого за поета, окрім Гомера. Але зате його знає майже кожен. І справді, їхні поети згадують лише про Гомера в своїх віршах. Виникає питання, чому саме в Північному Причорномор'ї зберігалися такі сильні гомерівські традиції? Невже через периферійність цього регіону? Чи, можливо, тут певну роль відіграла історична пам'ять, яка пов'язувала Гомера з цими землями? Нарешті третій момент, який опосередковано підтверджує нашу гіпотезу. Традиційно Гомер вважається сліпим поетом-піснярем. Так його представляють у давньогрецьких джерелах. Але в стародавній Греції не зустрічаємо, окрім Гомера, відомих незрячих співців. Виняток становить хіба що Ольвія, де існував інститут сліпих співців. І за свідченням Діона Хризостома він зберігався до початку нашої ери. Як правило, феномен сліпих співців відсутній у інших європейських культурах. Однак серед європейських народів є один, у котрого незрячі поети, незрячі поети-співці посідали помітне місце в культурі. Це українці, що мали сліпих співців-кобзарів. Перші згадки про них припадають на 15-16 століття, коли предки українців починають освоювати північно-причорноморські степи, де зберігалися грецькі поселення. Можливо, тоді існував інститут сліпих співців, який ще вів свій початок від греків Північного Причорномор'я. І він був адаптований українцями і зберігався ними до початку ХХ століття. Можливо, це було відновлення глибинно-архаїчних індоєвропейських традицій, про які ми не знаємо. Кобзарі, бандуристи, лірники, як і Гомер, були мандрівними незрячими співцями. Вони не лише виконували чужі пісні, а й нерідко самі творили їх. Як Гомер став символом давньогрецької поезії, так і узагальнений образ кобзаря сприймався українцями як символ поетичної творчості. Недаремно Тарас Шевченко свою знамениту збірку поезії назвав «Кобзарем». Варто зазначити, що Шевченко добре знав твори Гомера, порівнював їх із українськими народними думами, котрі виконувалися кобзарями. У повісті «Прогулка із задоволенням та не без моралі» він в уста героя вкладає наступні міркування. Недавно как-то печатно сравнил наши, то есть малоросійські історичні думи з рапсодами хіоського сліпця, тобто Гомера, про отца епічної поезії. А я сміявся такому високомірному сравненню, а тепер, когда розібрав, да розживав, так і чувствую, що сравнитель прав. І со своєї сторони я готов даже увеличить його сравнення. Я читав, разумеется, в періоді Гнєдіча і вичитав, що у Гомера нічого не похожого на наші історичні думи епопеї. Як, наприклад, дума Іван Коновченко, Сава Чали, Алексей Попович Пирятинський, или побіг трьох братів із Азова, или самі Локішка, или, да їхні перечесть. І всі вони так возвишено прості і прекрасні, що якщо б воскресли сліпець хіоський, да послушав хоч одну із них, от такого, як же і сам сліпця, кобзаря і лінірника, то розбив би в дребізі своє лукошко, називаємо лірою, і поступив би в міхоноші самому бідному нашому лірнику, назвавши себе публічно старим дурнем. У наш час з'явилися спроби довести, що Гомер походив саме з Північного Причорномор'я. Таку спробу зробив Золотухін. На основі аналізу Іліади та Одіссеї він доводив, що Гомер народився на півдні України, не був кімерійським царем і похований на острові Березань. Чи походив Гомер з Північного Причорномор'я, чи був пов'язаний із цим регіоном, це, звісно, питання дискусійне. Однак безсумнівним є те, що творчість цього поета добре знали і шанували. У Північному Причорномор'ї склалася сильна гомерівська традиція, яка слугувала певним підґрунтям для античного філософствування. Адже до образів та сюжетів Іліади і Одіссеї неодноразово зверталися давньогрецькі мислителі. Варто також казати на зв'язок Гомера з Іонією. Іліада і Одіссея написані гекзаметром. Їхня мова побудована на давніх традиціях художньої мови з іонійсько-еліонійськими елементами.
Хоча гоморівський епос загалом перебуває в межі міфологічного світогляду, дослідники схильні вбачати в Гомері представника давньогрецької предфілософії. Мудрість Гомера багатолика – це і життєве практичне знання, породжене досвідом, і більш глибоке знання, споріднене з філософією, засноване на роздумах та узагальненні. Це й сукупність спеціальних знань, що передбачають народження особливих наук та мистецтв. Його поеми насичені різного роду сентенціями чи гномами, яких пізніше будуть називати греки, і підсумовують багатовіковий народний досвід. Знайомлячись з творчістю Гомера, ольвополіти та жителі інших давньогрецьких міст Північного Причорномор'я робили перші кроки на шляху філософствування. Для багатьох із них поеми «Іліада» та «Одіссея» стали вступом до філософії.